Доброго вечора, шановні здобувачі, я вас вітаю, у нас знову берегознавство. І сьогодні ми починаємо з вами новий взагалі розділ берегознавства, розділ, який пов'язаний саме з береговими системами, а точніше з системністю в межах берегової зони. Справа, протягом першого семестру ми вивчали з вами різні напрямки берегознавства, які стосувалися гідродинаміки, тобто гідродинамічні основи розвитку берегової зони, літодинаміки. Потім ми вивчали з вами особливості нехвильових процесів. Ну, а зараз ми спробуємо об'єднати всю ту інформацію, яку ми отримували з вами протягом першого семестру. І ви повинні розуміти, що багато інформації, яке сьогодні я вам проговорю, ви вже повинні знати. Тому що, скажімо так, воно в той чи іншому ступені затрагувалось на різних лекціях. Ну, давайте почнемо. І так, у нас сьогоднішня тема – берегові системи. Перш ніж безпосередньо розповідати вам про берегову зону як систему, або взагалі різноманіття берегової системи, давайте з вами уявимо собі, що саме представляє собою система. Ну, на слайді ви можете побачити, що система – це сукупність безлічі елементів, які знаходяться у відносинах та взаємозв'язках один з одним, то утворюють певну цілісність чи єдність. Тобто ми маємо справу з якимось утворенням, до складу якого входять якісь елементи. Їх кількість взагалі може бути абсолютно різна. Ці елементи між собою взаємодіють. Ці елементи знаходяться в якихось відносинах. Вони можуть впливати один на одного, можуть змінювати один одного. В принципі, це загальне таке визначення поняття системи. Ну, що стосується ілюстрації, ми бачимо, тут ілюстрація, вона тотожнює нашу планету як систему. Да? Тобто всі складові частини, найбільші оболонки між собою взаємодіють, взаємопливають, взаємопов'язують. Тобто це, в принципі, є системою. Говорячи про системи, ми повинні знати певні акценти систем. Ну, найголовніше, що системи можуть бути статичні або динамічні. Зрозуміло, що статичні системи – це ті, скажімо так, системи, вибачте за тавтологію, які знаходяться у стані відносного спокою. І протягом часу свого існування вони, в принципі, практично не змінюються. Що стосується інших систем, це динамічні системи, які з часом постійно змінюють свій стан. Ну, слід сказати, що якщо відповідне відношення, відповідне розгалуження системи ми спрямовуємо до берегознавства та до берегової зони, то, в принципі, от мій керівник, мій вчитель Юрій Дмитрович, він вважає, що в береговій зоні можуть бути як статичні берегові системи, так і динамічні берегові системи. Тобто статичні – це ті, які не змінюються взагалі. Тобто дійсно існують в береговій зоні Світового океану певні ділянки, які складені надзвичайно потужними, міцними гірськими породами, які не здатні змінюватись під впливом факторів морського хвилювання, під іншим факторів, тобто руйнування не відбувається. А раз не відбувається руйнування, не утворюється уламковий матеріал, не відбувається руха речовини. Саме тому в цьому контексті системи певної ділянки берегової зони Світового океану можна назвати статичними. Що стосується динамічних систем берегової зони, то вони, в принципі, найбільш поширені. Вони найбільш поширені. Чому? Тому що берегова зона дуже мінлива складова частина геосфери Землі. Вона змінюється як протягом короткого часу, так і протягом дуже тривалого часу. І тому вона, в принципі, є дуже динамічною системою. Слід також розуміти, що системи, які існують, ну, насамперед нас цікавить природні системи, вони можуть бути закриті та відкриті. Це є дуже важливим розумінням, дуже важливим. Значить, закрита система, якщо до неї не поступає та з неї не виділяється речовина, енергія та інформація. Тобто це певне утворення, яке функціонує самостійно, на неї нічого не впливає. І в той же час відкрита система, яка постійно обмінюється речовиною, енергією та інформацією з навколишнім середовищем. В нашому контексті ми будемо розглядати системи берегові, та безпосередньо берегову зону, як відкриту систему. Чому?
Тому що розвиток берегової зони відбувається саме за рахунок енергії, яка надходить до неї зовні. Далі, безпосередньо ця енергія сприяє формуванню певних процесів, які спричиняють формування певних форм рельєфу, які спричиняють формування певного уламкового матеріалу, який рухається в певному напрямку. Ну і зрозуміло, відповідні системи, вони, ця речовина, ця енергія якось виходить з цих систем. Ну, про це ми зараз все поговоримо. Слід також знати, що для систем характерна певна ієрархічність. Ну, це властивість систем, яка зумовлює упорядковане розташування складових частин цілого та систем за системними рівнями від найвищого до найнижчого. Ну, слід сказати, що, в принципі, у кожного може бути своя думка, це зрозуміло, що це така філософська концепція, але особисто в мене є запитання, ну, не особисто, не лише в мене, у інших, я розумію, так, науковців, викладачів, є запитання, чи, в принципі, присутня взагалі ієрархність, вона є універсальною, чи вона є унікальною. Ну, на даній ілюстрації ми можемо побачити, що безпосередня система представляє собою сукупність якихось елементів. Ми пам'ятаємо визначення. Ну, наприклад, ці елементи можуть бути підсистемами. Так от вони класифіковані. В свою чергу підсистеми складаються з більш дрібних елементів. В свою чергу, якщо система існує, то існує, зрозуміло, і не лише є внутрішня складова, існує і зовнішнє оточення, яку потрібно називати надсистемою. Ну, враховуючи, що ми розуміємо, берегова зона, берегові системи – це природні утворення, ну, давайте поглянемо на це з позиції системи, якими ми живемо в ній, ми її, напевно, найкраще уявляємо собі – це сонячна система. У складі сонячної системи виділяється 8 планет. Вони, в принципі, об'єднані між собою в систему саме сили притяжіння, тобто це гравітаційна система. В свою чергу, ці 8 планет, вони систематизуються або об'єднуються в дві великі групи. Ми пам'ятаємо, що це внутрішня група, але, як відомо, більш відома як планети внутрішньої групи чи земного типу, і планети зовнішньої групи, планети-гіганти. Вони, в принципі, обертаються навколо Сонця завдяки гравітації, завдяки певним процесам, але в свою чергу вони відрізняються. 4 планети, одна від одної, і в свою чергу група планет внутрішня і група планет внешня відрізняються. Тобто ми можемо мати справу в контексті ієрархії, що у нас система – це сонячна система, а підсистема – це, наприклад, планети земного типу або внутрішньої групи – це одна підсистема, а інша підсистема – це планети зовнішньої групи або планети-гіганти. В свою чергу, кожна планета представляє собою такий складовий елемент. В свою чергу, виникає питання, що саме представляє собою надсистема в цьому контексті. Ну, на цьому слайді ми можемо побачити мою точку зору на цю ситуацію. В центрі у нас знаходиться сонячна система, але вона є складовою частиною галактики Чумацького шляху, тобто вона є складовою системи. Тобто будь-яка надсистема з точки зору ієрархії представляє саму систему. А система, яка має надсистему в цьому контексті, представляє собою або підсистему, ну, в будь-якому випадку є складовою частиною. В свою чергу, якщо ми розглядаємо, наприклад, планети як складові елементи підсистеми, в даному випадку планета Земля складовий елемент підсистеми планет земного типу, то Земля – це також є складовою частиною, тобто якимось елементом якогось порядку, і являє собою систему, де все взаємопов'язано. Найголовніша ознака системи – це що всі елементи між собою зв'язані. Достатньо змінити один елемент, і будуть змінені всі інші елементи. Це дуже важливо розуміти в контексті як системного аналізу, як взагалі поняття система, так і безпосередньо в берегознавстві. Сьогодні я, розповідаючи вам про берегові системи, буду наводити певні приклади, де необачувальна діяльність людини призводила до зміни певного елементу системи, який змінював взагалі систему в цілому.
Ну і переходимо безпосередньо від такого загального вступу до розуміння берегової зони як системи. Ми повинні однозначно розуміти, що берегова зона представляє собою природну систему. Тобто вона представляє собою простір різного ієрархічного рівня, в якому окремі компоненти природи історично перебувають у генетичному та системному зв'язку один з одним. І певний цілісний об'єкт взаємодіє з космосом та антропосферою. В цьому контексті, нагадую, що в нас є ієрархічність. Тобто в цій ієрархічності є складові елементи. Тобто сама по собі берегова зона представляє систему. В її структурі, в її складовій частині існують її складові. Можуть бути підсистеми, можуть бути елементи і так далі. В свою чергу берегова зона є складовою частиною більш крупної системи. Саме тому це розуміння дуже важливо. Неможливо вплинути на одну систему, не змінивши іншу. Неможливо вплинути на одну підсистему, не змінивши іншу підсистему, якщо вони відкриті, зрозуміло. Зараз давайте спробуємо проаналізувати інформацію, яка наводиться на слайдах. Ця інформація стосується структури берегової системи. На попередньому слайді ви побачили структуру берегової зони. В цій структурі виділяється, нагадую, надводна складова, яка називається берег, і підводна складова, яка називається підводний схил. Зрозуміло, ми можемо собі в межах берегової зони, як системи, виділити вже дві складові. Це можуть бути елементи або підсистеми, в залежності від того, яка в нас мета. Вони повинні бути між собою чимось пов'язані. Вони не можуть існувати один без одного і без впливу один без одного. Зрозуміло, цей вплив проявляється якимось чином. Зараз ми проаналізуємо певний регіональний акцент берегової системи. Тому що, якщо ми говоримо берегова зона світового океану, то ми розуміємо, що вона настільки різноманітна, що робити універсальну якусь схему дуже важливо. Тому ми спробуємо розглянути це на регіональному рівні. І так. Як вже ми домовились, берегова система представляє собою відкриту природну систему. Тобто до неї надходить енергія, завдяки якій відбуваються певні процеси. До неї надходить речовина, яка щось формує і змінює. Це ознака відкритої системи. До берегової зони надходить різноманітні види енергії. Пам'ятаємо нашу гідродинамічну складову берегознавства. Енергія надходить в берегову зону від вітру у вигляді вимушених хвиль. Енергія надходить від інерції, це так звані хвилі зибу, які ми бачимо в нижній частині. Вони генетично пов'язані, можуть бути з вітром, можуть бути пов'язані з іншим, але надходять до берегової зони, можуть і не мати зв'язок з фактором, який їх утворить. Енергія надходить від припливів. І енергія надходить від течії. Тобто це гідродинамічна складова розвитку берегової зони. Інша літодинамічна складова. Звідки надходить речовина до берегової зони? Зрозуміло, що це надходить від гірських порід, які складають берегову зону та прилеглі ділянки або дна підводного схилу, або узбережжя. Це можуть бути речовина може знаходитися завдяки річкам. Велика кількість уламкового матеріалу надходить до берегової зони саме завдяки твердому виносу річок. Важливим фактором в цьому контексті також є льодовики. Вони також виносять велику кількість уламкового матеріалу, але вони мають певну регіональну прив'язку. Це полярні райони. У випадку річкового фактору зрозуміло, що він набагато більш поширений. Це взагалі основний фактор геоморфологічний на земній поверхні. Також може бути винос речовини до берегової зони завдяки іоловим процесам, це з пустельних територій, але тут немає цього ілюстрації слайду. Я вставив тут слайд, це діяльність живих організмів, тому що це ближче до берегових систем Чорного моря, наприклад, берегові системи, які існують в Балтійському морі. Я коли сюди приїхав, мені взагалі я був здивований,
мені чогось не вистачало. Ну, можливо, мені не вистачало температури води комфортної. Ну, ладно. Мені не вистачало ракушки. Я не бачив ракушки на поверхні. Потім я знайшов, але це не в якому мірі не може бути порівняно з тим, що існує в межах берегової зони Чорного та Азовського морів. Така специфіка. Але ми розуміємо, що ми не можемо описати універсально. Ми регіональний акцент підходимо. В зв'язку з тим, що ми проживаємо на території України, і от у нас біогенна складова є дуже важлива. Надходження енергії, надходження речовини зумовлює проявлення певних процесів. Специфіка берегових систем полягає в тому, що початок їх формування, початок їх функціонування зумовлений деструктивними процесами, тобто процесами руйнування. В контексті нашого з вами вивчення берегознавства це так звана літодинамічна складова або, можливо, морфодинамічна складова. Надходить енергія, надходить, зрозуміло, з різними гідродинамічними факторами, і ця енергія трансформується. Трансформується вона насамперед в процес руйнування. І зрозуміло, що в береговій зоні, як в системі, той чи інший ступені проявляються процеси абразії або розмиву чи ерозії, хвильової ерозії. Нагадую вам, що процес абразії – це процес руйнування ділянок берегової зони, які складені консолідованими або з'єднаними між собою гірськими породами. В свою чергу, процес хвильової ерозії – це процес руйнування або розмиву неконсолідованих відкладів. Іншими словами, абразія – це процес руйнування вапнякових відкладів, це процес руйнування магматичних гірських порід, а процес розмиву – це піщані, це галечникові породи, тобто де кожна фракція окрема сама по собі. Ну і безпосередньо ми повинні розуміти, що цей процес є первинним в функціонуванні системи. Руйнування є первинним. Надходить енергія, вона трансформується і трансформується насамперед в процес руйнування. Якщо це, як вже я сказав, консолідовані гірські породи, які складають берегову зону, це абразія. Якщо це породи не консолідовані, які складають берегову зону, це розмив. Ну, в даному випадку ми вивчали з вами вже процеси абразії, є ілюстрація відповідного процесу. Він, зрозуміло, достатньо складний, на відміну від розмиву. Чому? Тому що сама по собі абразія, вона проявляється у вигляді достатньо специфічних складових частин. Ми пам'ятаємо, що абразія може взагалі бути механічною, може бути хімічною, вона може бути термічною і так далі. Але в більшості випадків ми маємо справу з механічною абразією. Що це означає? Акцент робиться на тому, що будь-який початок будь-якої системи, початок саме процесу руйнування – залежить від наявності в межах берегової зони уламкового матеріалу, який, переходячи у завислий стан, здатний прискорювати процеси руйнування. Тому що, в принципі, сама по собі водне середовище не здатне руйнувати. Да, можливо, процеси кавітації, коли, скажімо так, водні маси потрапляють в певні порожнини, витягнуті, замкнуті, де конденсація відбувається енергії і, скажімо так, проявляється руйнування. Але в більшості випадків процес руйнування проявляється завдяки впливу або бомбардуванню на поверхню гірських порід дрібними уламками, які входять на певний період в склад водних мас. Тобто іде хвилювання, вона підхоплює уламок, це уламок різного розміру, і він бомбардує поверхню берегової зони і призводить до її руйнування. Зрозуміло, що за таких умов в межах берегової зони проявляються зміни. Зміни, які формуються певні форми рельєфу. З точки зору абразії, дві основні форми рельєфу – це надводна складова вертикальна, називається кліф, підводна складова горизонтальна, називається бенч. До речі, їх набагато більше, але взагалі основні. Це результат того, що відбулася трансформація енергії, відбулося проявлення деструктивних процесів і сформувалися нові форми рельєфу. Окрім того, що сформувалися форми рельєфу,
які мають абразійний характер або деструктивний характер, якщо ми об'єднуємо процеси абразії і хвильової ерозії, формується і інша складова цього процесу – це уламковий матеріал. Я на початку лекції, коли говорив вам про існування статичних систем, наголошував на думку мого керівника Юрія Дмитровича Шуйського, що існують статичні системи. Тобто, де немає уламкового матеріалу, система не змінюється. Ну, я так розумію, така думка. Зрозуміло, якщо немає уламкового матеріалу, а гірські породи, які складають берег, надзвичайно міцні, змінити або зруйнувати їх практично неможливо. Якщо, зрозуміло, не буде інших факторів, там, пов'язаних з морозним вивітрюванням, з денудацією, з діяльністю рослин, тварин і так далі, змінити дуже важко, якщо дуже міцні. Ну, я, з точки зору розмиву, це зовсім інше. Але сам по собі процес абразії зумовлений наявністю в більшості випадків твердих механічних фракцій різного розміру. В свою чергу цей процес і зумовлює формування ще більшої кількості уламкового матеріалу. І саме цей уламковий матеріал і є дуже важливим зв'язуючим звіном між складовими елементами різних берегових систем. На це я буду звертати увагу постійно. В контексті дальшого аналізу структури берегової системи ми розуміємо, що у нас внаслідок руйнівної діяльності сформувалися певні форми рельєфу. Але одночасно сформувалася і речовина. Ця речовина, вона не знаходиться в межах берегової зони в стані, скажімо так, рівноваги. Вона рухається. Вона рухається в різному напрямку. Вона може рухатися вверх по схилу, тобто вище зрізу до берегу безпосередньо, до суходолу. Може рухатись вниз по схилу до глибоких частин. Хочу акцентувати вашу увагу, що ми вивчали з вами літодинамічну складову, і є так звані наноси хвильового поля і наноси нехвильового поля. От після утворення певних фракцій уламків, які внаслідок свого руху в межах берегової зони перетворюються на прибережно-морські наноси, окремі фракції починають рухатись вверх по схилу за певних умов. А дуже дрібні фракції, які в більшості випадків здатні переходити у завислий стан, вони в переважній більшості виносяться за межі берегової зони. І це є дуже важливим акцентом взагалі берегової зони як системи відкритої. Чому? Тому що коли уламковий матеріал, навіть дрібний, виноситься за межі, це свідчення того, що берегова зона є відкритою системою. Що стосується руху матеріалу в межах берегозони, то існує два домінуючих фактори. Їх трошечки більше. І ми з вами вивчали і іолові процеси, і гляціальні процеси, і інші процеси берегової зони, не пов'язані з хвильовою. Але домінуючі два процеси, які пов'язані з динамікою речовин берегової зони, пов'язані з гідродинамічним фактором, тобто з хвилюванням, з течієм, і пов'язані з іоловим фактором. Це два основних фактори, які сприяють пересуванню матеріалу в межах берегової зони. Наголошую, як вверх по схилу, тобто до берегу, до суходолу, так і вниз по схилу, до глибоких частин морського басейну або океану, а також вздовж берегу. На відповідній ілюстрації ми бачимо, що у нас існують певні, певний розріз берегової зони, і тут існує певний рух матеріалу. Він може мати певні акценти стосовно сезону року, тому що існують відмінності в рухі матеріалу в зимовий період, коли дуже інтенсивна штормова ситуація, і в літній період, коли інтенсивні штормові ситуації набагато менше. Тому, наголошую, пам'ятаєте, у нас є поняття про літній пляж або літній профіль пляжу і зимовий профіль пляжу. Тому існує отака певна смуга, яка відділяє або показує нам, куди рухається матеріал. В зимовий період він більше рухається вниз по схилу, в літній період він більше рухається вверх по схилу. В свою чергу, якщо матеріал потрапляє безпосередньо до берегу, і його фракційна характеристика дозволяє йому рухатись під впливом вітру, він може бути підхоплений потоком вітру і навіть винесений за межі берегової зони.
Я вам вже акцентував увагу, що от відкритість берегової системи зумовлена тим, що під час переходження окремої речовини в завислий стан, за рахунок певних гідродинамічних ситуацій, вони можуть бути винесені на глибину. І дійсно, це є таки найважливіша геоморфологічна ознака взагалі землі, що найбільш глибокі ділянки заповнюються найбільш дрібною речовиною. В свою чергу, еолові процеси в межах берегової зони також свідчать про відкритість берегової зони як системи. Чому? Тому що навіть після того, як певні уламки потрапили до берегової зони, потрапили до берегу, підхоплені були вітром, а потім вони були накопичені в межах певних еолових форм, авандюни, дюни і так далі, це не означає, що після моменту формування цих еолових форм не відбувається їх деструктивний розвиток. Я багато бачив еолових форм, і навіть на абсолютно ідеальних з точки зору кількості уламкового матеріалу в берегах форми дефляційні або такі деструктивні, пов'язані з діяльністю вітру, вони присутні. Це свідчення про те, що уламковий матеріал підхоплюється і виноситься за межі берегової зони. Я був в певній експедиції, я був здивований тим фактом. Взагалі, чесно кажучи, в мене була чітка думка, що існує певна диференціація матеріалу під впливом діяльності вітру. Тобто існують певні уламки, які більш легко переносяться вітром на значну відстань, і тому крупні еолові форми повинні бути складені дуже дрібними фракціями уламкового матеріалу. Те, що я побачив, для мене було це відкриття. У нас в Україні немає еолових форм в береговій зоні такої кількості. Тому що всі еолові форми, вони знаходяться в безпосередньому постійному розвитку. І після їх формування, після формування певних їх розмірів, певних параметрів, починається подальший розвиток, розвіювання. Зрозуміло, що дрібні фракції потрапляють до крупних дюн, але ці ж дрібні фракції під час потужного вітру з цих дюн не виносяться. Тому в межах дюн відбувається накопичення достатньо крупних фракцій. Особисто для мене це було відкриття. Зрозуміло, що рух матеріалу в береговій зоні – це такий системоутворюючий процес, який пов'язує між собою складові елементи. Я вже неодноразово тут говорив про це, що з підводного схилу, наприклад, під час зимового шторму, під час літньої ситуації з підводного схилу матеріал потрапляє до берега. Зимовий період навпаки. Тобто рух – це система зв'язуючий процес, який зв'язує між собою складові елементи берегової системи. Але внаслідок певних процесів речовина, рухаючись в певному напрямку, відчуває або тимчасову акумуляцію, або довготривалу акумуляцію. Зрозуміло, що в береговій зоні не може бути вічної акумуляції. Це пов'язано з змінами кліматичними, з змінами рівня світового океану. На певному етапі, на жаль, дуже дорогі мені і Тендра, і Джерелгач, і Кінбурн, вони рано чи пізно будуть просто-напросто знищені. Але це вже, скажімо так, на довготривалому контексті. Спочатку ми розуміємо, що це зони потужної акумуляції, яка є результатом перенесення певного матеріалу під впливом або вітру, або водних фракцій. Як наслідок, в межах берегової зони відбувається накопичення уламків. Речовина виступає зв'язуючою звіною між складовими елементами, і ми можемо розуміти, якщо відбувається накопичення на берегу, то десь повинно бути розмив для того, щоб утворився уламковий матеріал, який потім буде перенесений і буде накопичений. На ілюстрації я хочу представити вам три погляди на акумулятивні утворення в межах берегової зони. Простий погляд – це пляж. Да? Він сформований в даному випадку піщаними фракціями, які були утворені на підводному схилі, внаслідок певних процесів потрапили до берегу, але протягом кількох місяців вони залишаться саме в надводній частині берегової зони, в межах берегу. Зимовий період, більша їх частина буде розмита і пересована на кілька місяців вниз по схилу. Можливо, буде підхоплена і трансформована, перенесена вздовж берегу на іншу ділянку, але вона знаходиться в постійному місці.
В цьому контексті пляж є достатньо такою сезонною береговою акумулятивною формою. Він нічебто є завжди, але в той же час його склад постійно оновлюється, змінюється і так далі. Це таке проявлення системності. В свою чергу до акумулятивних форм належать, наприклад, отакі складні утворення, які характерні, от праворуч ілюстрація зверху, це так звані дельти. Це дельти проток, скажімо так, які є характерними для прорв, які виникають в межах тендри та джерелхачу. Це підводні мілини, вони так дуже добре виражені над, на космічному супутниковому знімку. Це мілини. Дійсно, вони навіть обриваються, скажімо так, в бік оточуючих ділянок підводного схилу невеличким уступом. Ну, невеличкий уступ – це особисто я вимірював там 1 метр 73 сантиметри. Тобто, це якщо ти заходиш по грудь, а потім обриваєшся до, скажімо так, 3 метрів, це достатньо глибоко. Але це також форми рельєфу. Вони сформувалися на відміну від пляжа за інших умов. Тут домінуючий вплив не хвилювання, а домінуючий вплив лінійно спрямований водний потік, пов'язаний з течіями, які виникають в межах цих проток. Але в нашому контексті це все ж таки акумулятивні форми. Який період часу вони існують? Аналізуючи безпосередньо берегову зону тендри, джерелхача, я розумію, що за ту інформацію, що вони існують, безпосередньо в межах тильного боку, от зараз, тобто є тильний бок, тобто за акумулятивною формою, і фронтальний бік, перед акумулятивною. От з точки зору тильного боку, це пов'язано з тим, що тут система малоактивна, малодинамічна, вони можуть зберігатися століттями і формувати, і сприяти розширенню відповідної акумулятивної форми. Тобто є така схема еволюції, що тендра і джерелгач, вони збільшують свою потужність за рахунок того, що мілководді, які примикають з тильного боку, поступово підвищуються, стають менше затаплюються, потім стають частинами такої тильного берегу відповідних утворень і стають їхніми складовими. Що стосується фронтальної частини, то ці акумулятивні форми, вони тимчасові, вони можуть існувати навіть кілька діб, а потім розмитися. Це пов'язано з дуже великою активністю гідродинамічних умов в межах фронтальної частини. Ну і якщо пляж і от відповідні дельти – це такі мікро-мезоформи, то що стосується джерелгачу, це знімок перед вами, це потужна акумулятивна форма. Вона сформована на протязі кількох тисяч років за рахунок поступового накопичення. Вона оточена з усіх боків береговою зоною. Але періодично ця от акумулятивна форма, вона затоплюється. Тобто межі берегової зони в межах відповідної акумулятивної форми, така сама як джерелгач або тендра, дуже виділити важко. Особливо в вузькій частині. Оця вузька частина, я зараз вам показую, від лазурного до розширення, її можна по-різному називати, бар'єрна система, або бар'єрна складова, або бар і так далі. Але в зимовий період вона дуже часто перехлюпується. Тобто неможливо провести межі. Її більш краще взагалі розуміти як складову берегової зони, що вона повністю входить до складу берегової зони. Але в нашому контексті ми повинні розуміти, що це акумулятивна форма. Саме тут відбувається накопичення. Можливо, не настільки тривале, а можливо, як в широкій частині на тисячоліття. Але накопичення. Ну і говорячи про вихід із системи. Тобто ми потрапили в систему, в нас потрапила енергія, потрапила речовина. Енергія та речовина спровокували формування нової речовини, спровокували формування нових форм рельєфу. Проявилися певні рухи цього матеріалу. Сформувалися знову нові форми рельєфу, потім знову рух. Але в даному контексті, на цьому слайді, це рух вітровий та водний, я про нього вже трошки говорив, це вихід із системи. Якщо попередній рух – це рух в межах системи, то вітровий та водний транспорт, який існує після формування акумулятивних форм, це безпосередньо вихід із системи. Що означає вихід із системи? Я тут навожу вам лише 3 приклади. Як може виходити із системи речовина та енергія?
Верхній слайд, так звана розривна течія. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте нашу лекцію по гідродинаміці берегової зони і про значення, або спочатку специфіку проявлення розривних течій, а потім їх значення. Справа в тому, що при певній штормовій ситуації, при надходженні до берегової зони водних мас і, зрозуміло, у вигляді хвиль, формуються умови для відтоку водних мас від берегу. Це така компенсація. І відповідний відток формується у вигляді так званих розривних течій. Хочу нагадати, що це вкрай небезпечні природні явища, про які ми повинні розуміти, знати, завжди знаходячись навіть на відпочинку. Чому? Тому що під час от саме цих розривних течій в світі багато людей гине, тому що не розуміє, як поводитись саме в межах цих розривних течій. На нашій лекції я про це вам розповідав. Але в контексті виходу із системи розривна течія виносить від берегової зони певну кількість водних мас. Разом з цим виноситься певна кількість енергії води. І разом з цим виноситься певна кількість завислих фракцій. Ці фракції можуть опинитися дуже глибоко і за відповідного рівня моря або океану більш ніколи не повернутися до берегової зони. Я акцентую увагу при відповідному рівні, тому що рівень може збільшуватись, знижуватись. Тому, наприклад, винес уламку матеріальну глибину, а потім басейн, рівень знизився. Відбулася регресія басейну. Хвилювання може знову-таки підхопити цей матеріал і спрямувати його до берегової зони. Але саме при цьому рівні він може більше ніколи не повернутися. Абсолютно ніколи. Слід зазначити, що от цей потік речовини, який є в межах берегової системи, він є дуже важливим. І вихід може бути не лише завдяки гідродинамічному фактору, а вихід може бути і завдяки певним морфологічним особливостям. Нижній лівий слайд – це так звані підводні каньйони. Для берегової зони – це зони масового витрату уламкового матеріалу. За цим каньйоном уламковий матеріал, який до них потрапляє, навіть якщо він має розміри на носі хвильового поля, тобто це крупніше, ну пісок і крупніше, він може завдяки певним гравітаційним процесам бути винесений за межі берегової зони. В свій час була велика проблема на східному узбережжі Чорного моря в районі Північного Кавказу – це формування пляжів. Справа в тому, що ми про це будемо говорити, існують так звані літодинамічні системи. І от ці літодинамічні системи, зв'язуючи дзвінок в них, зрозуміли, це рух речовини. Ця речовина рухається і вона входить за рахунок руйнівних процесів до берегової системи, і вона повинна виходити. Добре, якщо цей вихід є акумуляція і відбувається накопичення. В даному випадку, наприклад, як Джерел Гач, да, на кілька тисяч років накопився уламковий матеріал і зрозумів. А якщо цей вихід на глибину Чорного моря за підводними каньйонами, тобто в межах берегової зони відбувається процес, руйнуються береги, руйнуються, нічебто формується величезна кількість уламкового матеріалу, нічебто в берегову зону повинна потрапляти величезна кількість матеріалу, який повинен формувати пляжі і так далі, а пляжі не формуються. Чому? Тому що дуже близько до берегу підходять глибинні каньйони, і вони перехоплюють відповідний матеріал, і він спрямовується не вздовж берегу, не вверх по схилу, а йде вниз по схилу. Безпосередньо ця ілюстрація свідчення про значення підводних каньйонів в розвитку берегової зони. Вони, можна так сказати, крадуть на нос. Подібним чином працює і так звані антропогенні форми рельєфу, які називаються підхідні канали. Ми знаємо, що не у всіх ділянках берегової зони при сучасних тенденціях розвитку суднопластва можна підійти великим судам до берегу безпосередньо, до порту і так далі. Тому більшість сучасних портів, які існують на тій чи іншій ділянці вже кілька століть, існують так звані форми як підхідні канали. Вони представляють собою лінійно витягнуті негативні форми рельєфу
за які, в межах яких підтримується певна глибина, яка дозволяє судам потрапляти до акваторії порту. В даному випадку це ілюстрація нашого міста Генічеськ, і це протока Танка, і до неї підходить підхідний канал. Я вивчав проблематику підхідного каналу, до мене зверталися мої друзі з Генічеська, зверталося керівництво. На жаль, ця проблематика зависла у повітрі зараз, але я сподіваюся, що ми до неї повернемося. Справа в тому, що відповідний підхідний канал, він зараз існує в дуже такому занедбаному стані. Він тривалий період часу, а точніше координально з 1983 року не відновлювався. Лише на початку 21 століття було косметичне відновлення його глибини. Але враховуючи сучасні тенденції і не дуже високу активність Генічеського порту, ніхто на це гроші не витрачав. Ми розуміємо, що дно поглиблення – це дуже-дуже, ну, багато грошей потрібно. Але ми розглядаємо в нашому контексті підхідний канал як місце, де будуть накопичуватися прибережно-морські наноси. І якщо цей канал має достатню глибину, то ці наноси, потрапляючи до каналу, вже звідки не виходять. Ну, наприклад, от є берегова така система Кінбурська-Покровська-Довгий, вона функціонує вздовж фронтального берегу Кінбурського півострова, і вона в північно-західному напрямку закінчується. От деякі з вас були навіть там зі мною на практиці, закінчується таким оголовкам або шпілем. І там є мілководдя. А потім мілководдя, вона, ну, коса не наростає навіть в бік Очаків. Чому? Тому що там існує підхідний канал. Наноси туди потрапляють, людині це заважає, людина відбуває дно поглиблення, забирає ці наноси і виносить їх за межі берегової зони. Тобто це от підхідні канали ми розглядаємо як місце, звідки, завдяки якій із берегової системи виноситься уламковий матеріал і назад він не потрапляє. І так ми з вами розглянули таку загальну таку картину, структуру берегової системи. Ну, а зараз спробуємо поглянути на берегові системи трошечки під іншим кутом. Справа в тому, що системи достатньо різні. І це може бути пов'язано і з генетичними умовами, і з еволюційними умовами, і з речовинами. Я розповім вам декілька поглядів. Ну, насамперед, мої погляди були сформовані під впливом мого вчителя, зрозуміло, Юрія Дмитрійовича. Тому я і раджу вам ознайомитися з його посібником. І під впливом інших, скажімо так, вчених, які я також вважаю за потрібно до вас донести. Ну і безпосередньо Юрій Дмитрійович, він вважає, що в зв'язку з великою складністю умов межі берегової зони Світового океану потрібно розглядати окремі регіональні підсистеми берегової зони. В свою чергу, відповідні підсистеми берегової зони потрібно розглядати за функціональними особливостями. Тобто, в чому є причина системності? Ну, наприклад, функціональна особливість берегової зони може бути заключена в її гідродинамічних особливостях. Тобто, в особливостях, яке хвилювання, яка система течі і так далі. Може бути пов'язана з морфодинамічними особливостями, тобто змінами, які відбуваються, які формуються форми рельєфу і так далі. Це функціональність. Літодинамічна. Під літодинамікою слід розуміти рух речовини, яка специфіка руху, які темпи руху, які об'єми руху матеріалу. Нехвильові фактори або така підсистема, пов'язана з нехвильовою функціональністю, вона притаманна насамперед там, де є надзвичайно потужні короткочасні коливання. В даному випадку ми бачимо ілюстрація, це припливно-відливні, але це може бути і згононагольні та інші коливання. Ну і зрозуміло, антропогенні. Тому що людина, змінюючи берегову зону, кардинально змінює напрямки руху речовини і функціонально впливає на це. І так, за Юрійовичем, ми бачимо, що в межах берегової зони потрібно виділяти певні підсистеми, а в межах кожної підсистеми можливо її розглядати з позиції гідродинамічної складової, морфодинамічної, літодинамічної, складової такої розвитку нехвильових процесів або антропогенної діяльності. В свою чергу,
Якщо ми говоримо, що ми розглядаємо берегову зону під впливом функціональності її, тобто від чого вона залежить, її розвиток, її функціонування зараз, то берегову зону можна розглянути і з точки зору структурності. Ми про це говорили сьогодні неодноразово. В межах берегової зони виділяється дві крупні складові частини. Надводна – берег, підводна – підводний схил. В межах кожної відповідної складової частини можна виділити певну кількість складових елементів. Ну, наприклад, в межах берегу можна виділити авандюну і терасу, а в межах підводного схилу можна виділити улоговину і підводні вали. Тобто це складові елементи. Вони можуть бути достатньо крупні. Мені доводилось бути на підводному валі шириною в 200 метрів. Це крупна форма рельєфу, а довжина кілька кілометрів. В свою чергу, розташований між ними пляж, я не можу віднести до або берегу, або підводного схилу. Тобто це такий перехідний складовий елемент цієї системи. Чому ми розглядаємо це як систему? Тому що підводний схил впливає на берег. Тому що берег впливає на підводний схил. Якщо ми маємо справу з ситуацією літньої складової, коли домінують рух матеріалу з підводного схилу на берег, то ми розуміємо, що підводні вали поступово наближаються до берегу. Інколи навіть примикають до берегу. От тут, напевно, я не бачу присутню на лекції людина, яка була зі мною в експедиції, і на Джерлачу ми бачили місце, де підводний вал в літній період, це був, напевно, червень, а початок липня, примкнув до поверхні Джерлачу. Це, скажімо так, системність. Зимовий період, можливо, ситуація розвивалася в зворотньому напрямку, підводний вал рухався вниз по схилу, ну, в залежності від тої чи іншої гідродинамічної ситуації. Зрозуміло, що речовина з підводного валу, якщо вона доходить до тіла акумулятивної форми, є складовою частиною вже пляжу, поступово перетворюється на терасу. А вже там розвиваються процеси на нашій місцевості. Вони мають місце, але вони не сприяють формуванню крупних форм, таких як авандюна, тут є на Курській косі. Тому, скажімо так, ми маємо літню систему. Працює вона от за особливості. Зимовий період – це навпаки. Мало того, що орієнтація наших берегових форм по відношенню до домінуючих вітрів такова, що з них видувається матеріал в море, так, інтенсивна штормова активність, відсутність крижаного покриву, що дозволяє переробляти берега протягом всього зимового циклу, сприяє руху матеріалу вниз по схилу. Тобто це система. В свою чергу ми розглянули в даному випадку систему поперечно, тобто вниз-вверх. Речовина рухається вниз-вверх, і вона з'єднує між собою складові частини системи. Вона може рухатись і вздовж берегу. В такому контексті в межах певної водойми, в межах берегової зони певної водойми, моря, океану, можна виділяти складові такі, як, наприклад, область, підобласть, район ділянок. Ми безпосередньо на дисципліні вільного вибору будемо розглядати окремо кожну берегову систему, кожну берегову область України. І я там акцентовано розповім, чим вони відрізняються одна від одної. Але на відміну від поперечної такої структури, де система проявляється в русі матеріалу вверх-вниз, в цьому контексті тут матеріал рухається вздовж. Тому, скажімо так, десь він активно розмивається, утворюється, десь активно транспортується, а десь активно накопичується. Ну, ми бачимо, тут є певна така ілюстрація, типу, скажімо так, берегів Чорного моря, тут є і абразійні ділянки, зрозуміло там, що руйнування, є і акумулятивні, зрозуміло там накопичення. Але більш конкретно ми будемо розмовляти саме на берегових системах Азово-Чорноморського району України. Хочу трошечки розповісти про погляд, інший погляд. Законодавець так званої моди про берегові системи на в англійськомовній літературі Саймон Хаскел. Якщо пошукати літературу, то завжди, де б ти не був, де б яким пошуковою системою не користувався, ти завжди знайдеш Саймона Хаскела. Ну, зрозуміло, за певні гроші можна купити його. В цій книжці
описуються певні погляди на берегові системи. Ну, в даному контексті, цей погляд, який виділяє в межах берегової системи морфологічні, каскадні, морфодинамічні і екологічні системи, в принципі, він мені нагадує те, що Юрій Більш описував з точки зору функціоналу. І так, за Саймоном Хаслетом берегові системи можна виділити морфологічні системи. Що означає морфологічні системи? Це означає, що ті форми рельєфу, які ми бачимо, вони зумовлені тою загальною морфологічною обстановкою, яка існує. Тобто неможливо на низинних берегах отримати височенні кліфи. Яке б не було активне хвилювання, яке б не було інтенсивної штормової активності, високих кліфи ніколи не утворюються. Тому під морфологічними системами, насамперед, це слід розуміти, що це тип берегової системи, яка описується з позиції залежності параметрів берегових форм рельєфу від загальної морфологічної будови узбережжя. Ну, це мені дуже близько. Чому? Тому що, наприклад, я досліджував свій час так звані вітроосушні берега. Берега, які формуються на надзвичайно відмілих ділянках берегової зони, де до берегової зони примикають дуже полого нахилені ділянки суходолу. І тому під час коливань згоново-нагонових можливе затоплення на кілька кілометрів ділянок берегової зони. Тобто це є свідченням того, що взагалі загальна морфологічна будова тої чи іншої ділянки земної поверхні впливає на формування та параметри тих чи інших форм берегового рельєфу. Інша складова берегової системи, яку він розглядає як так звані каскадні системи, дуже цікава така позиція, дуже цікава. Змисел каскадних систем полягає в тому, що в межах берегової зони існують певні складові, існування яких призводить до зміни інших складових. Ну, в даному випадку давайте розглянемо ілюстрацію. На ілюстрації ми бачимо, що існує одна і та ж сама ділянка берегової зони. Але на цій ділянці розташований вапняковий риф, за ним розташована лагуна. А на нижній ділянці ми бачимо вже сформований на місці лагуни пляж. Смисл каскадної системи полягає в тому, що існуючий відповідний риф, як складова системи, він зумовлює процеси акумуляції в межах лагуни. І в межах лагуни накопичується уламковий матеріал, який з часом перетворюється на пляж. Був би цей пляж такого вигляду, такого розміру, таких параметрів, які, якщо б не було відповідного рифу, однозначно ні. Тому ми маємо справу з так званою каскадною системою, де одна складова сприяє формуванню іншої. Якщо ця складова має інші параметри, має інші ознаки, то вона ніколи не сформує таку ж саму. Тому принцип регіональності, принцип локальності, є у юридичній закон локальності, він повинен мати місце. Неможливо універсально підходити до всього. Потрібно обов'язково поглянути на це з позиції, а чим відрізняється та чи інша ділянка, чи є тут фактори. Зовні це може бути взагалі однаково, але на певних ділянках при одній тій ж самій хвильовій ситуації берег активно руйнується, а розташовані поряд ділянки не руйнуються. А причина полягає в наявності певних факторів, які на це впливають. От наявність відповідних факторів і формує так звані каскадні системи. З точки зору Саймона Хаслета, слід, якщо ми об'єднаємо морфологічні системи і каскадні, і поглянемо це в комплексі, то ми отримуємо морфодинамічні системи. Тобто як певний тип берегової системи, в межах якої берегові форми рельєфу є результатом проявлення певних природних процесів, а їх динамічність залежить від енергії. Тобто ми маємо справу із морфологічними умовами, із морфологічними передумовами і наявністю тих чи інших елементів складових, які формують, скажімо так, ті чи інші умови утворення, ще дуже важливе значення мають і фактори енергії. Чому? Тому що, якщо, скажімо так, активний штормовий вплив, то ми можемо передбачувати сказати, що буде активна
руйнування, ерозії або абразії, і буде формуватися певна кількість уламкового матеріалу. Я акцентую увагу, певна кількість, тому що це залежить від того, ну, який тип ліфу, з якої гірської породи він складений і так далі. Тому от, третя складова система берегової засайдингу називається морфодинамічна. В моєму розумінні це поєднання морфологічної і каскадної складової, тобто це об'єднання. Ну і четверта складова, четвертий тип системи в межах берегової зони – це екологічна, в межах якої живі організми впливають на берегові процеси, а в свою чергу берегові процеси впливають на живі організми. Ну, слід зазначити, що для мене особисто тут, в принципі, все абсолютно логічно. У нас попередня лекція була присвячена біогенним берегам і певним життєдіяльності живих організмів. Зараз хочу акцентувати увагу вашу на таку складову. Ну, от це берег Утлюкського лиману. Це на північ від міста Генічеськ. Ми бачимо, тут кліф знаходиться. Він такий складений із сірих суглинків. Перед ним знаходиться такий дуже специфічний пляж. Чому дуже специфічний? Зазвичай пляж, який люди використовують в рекреаційних цілях, представлений або піском, або ракушкою, ну, в принципі, да, такі є моменти, або, наприклад, галькою або гравієм. В даному контексті тут пляж представлений відмерлими рештками морської трави Зостера Марія. Чому тут системність? Чому це система? Справа в тому, що на підводному схилі произрастає ця морська трава Зостера Марія. Вона виконує свою функцію. Вона сприяє формуванню, скажімо, темних умов осадку на поверхні. Але за умов активного штормового впливу її частково або повністю вириває, і вона рухається в напрямку вверх по схилу, вона, зрозуміло, достатньо легка, і в межах призрізової ділянки трошки вище або трошки нижче накопичується. А далі вона починає виконувати функції, які впливають на берегові рельєф. Що це означає? Доки існує от під, скажімо так, під кліфом от такий от накопичення рослинних залишків, ми не можемо казати про активізацію процесів руйнування. Пам'ятаємо, що руйнування – це взагалі основа системності в береговій зоні. Доки не буде такого шторму, під час якого взагалі відповідний матеріал, відповідне накопичення будуть викинуті, висунуті за межі берегової зони, а потім буде проявлятися руйнування. В моєму досвіді польових робіт я зустрічав відповідні, от як я їх називаю, фітогенні кліфи, це утворення подібні за вертикальною стінкою до кліфів, але вони складені, зрозуміло, рештками рослин. Висотою біля 1,5 метра. Тобто вони можуть на кілька десятиріч закрити глинистий, суглинистий берег від руйнування. Тобто от в цьому полягає така системність і екосистемність. Тобто, наголошую, ми не розглядаємо тут в контексті як екосистема, як от загальні екології, а саме в берегознавстві. Ми розглядаємо зв'язок певних організмів, як вони пов'язані з береговою зоною і як вони впливають на форми рельєфу берегової зони. Це от з позиції Саймона Хасса. Ну і хочу сказати, що берегові системи надзвичайно різноманітні. Ми переходимо до такої, скажімо так, загально-підсумкової картини берегових систем. І по Хасліту ці берегові системи з точки зору генезису в береговій зоні слід поділити на три крупні складові. Перше – це системи, так звані wave-домінантні, або хвильодомінантні, або з домінуванням хвильового впливу. На пострадянському просторі є така термінологія – це берега регулярного хвильового розвитку. Саме в цьому контексті ми можемо розглядати системи регулярного хвильового розвитку, в межах яких хвилювання – це домінуючий фактор розвитку берегової зони. Це домінуючий фактор абразії, це домінуючий фактор акумуляції, виключно хвилювання. На певних ділянках Світового океану домінуючий фактор абразії або домінуючий фактор морського хвилювання, він може суттєво бути змінений.
За рахунок чого? За рахунок максимально потужних коливань рівня. Ну, наприклад, на певній ділянці йде шторм. Для нас, для Чорного моря, цей шторм може тривати кілька діб. А в межах відкритого простору Світового океану, там, де існують, скажімо так, значні за розміром припливно-відливні коливання, цей шторм може бути максимум 12 годин. Чому? Тому що він не припиниться, але він піде вниз по схилу разом з водою під час відливу. І на тій ділянці, де він активно проявлявся, його вже не буде. Саме тому динамічність, як вже це я говорив на попередніх лекціях, ділянок, де є припливно-відливні коливання, і там, де їх немає, суттєво відрізняється. А відрізняється вона саме часом проявлення явища, саме штормового. Саме тому в контексті от, генетичних типів берегсистем Хасе також виділяє припливно-домінання. Тобто ті ділянки берегу, де припливи все ж таки формують найбільш таке важливе значення, і вони навіть більше, ніж хвилі. Ну і третя така система генетична – це річково-домінантні, це ділянки, які розташовані біля гирл річок. Там, де річки виносять величезну кількість уламкового матеріалу, там, де вони формують нові форми рельєфу, і де існують хвилі, але ці хвилі вони лише переробляють матеріал, який виносить річки. Там можуть бути припливно-відливні коливання? Можуть, але вони лише переробляють той матеріал, який виносить річки. Саме тому домінуючий вплив тут саме річки. Ну, це отакий генетичний тип захасу. Ми говоримо про взагалі системність берегової зони. Ми повинні розуміти, що для вивчення берегової зони однозначно потрібно підходити з точки зору системи. Кожне дослідження повинно бути системне. Ми не можемо вивчати одну складову, не вивчаючи іншу. Чому? Ми ніколи не зрозуміємо, як взаємодіють між собою. Тобто неможливо вивчати берег і не знати, що знаходиться на підводному схилі. Неможливо вивчати підводний схил і не знати, що відбувається на берегу. Ну, наприклад, я вам приведу приклад. От в межах Курської коси, літовської частини Курської коси, існує певна ділянка берегу приблизно там 6-7 кілометрів з аномально високою концентрацією грубого піску. Тобто для берегової зони, для взагалі берегової системи, грубозернистий пісок повинен бути лише там, де система починається, там, де є руйнування. А вона там всередині. Звідки там взялася ця грубозернистість, ну, пісок грубозернистий? Якщо ми вивчаємо лише берег, ми ніколи не відповімо на це питання. Лише вивчаючи дно, ми можемо зрозуміти, що головне джерело відповідно грубозернистого піску є дно. Саме в цьому контексті я акцентую увагу, що при вивченні берегової зони слід застосовувати як системний підхід, який базується на вивченні всіх структурних складових і їх особливостей, так і на системному аналізі. Це є дуже важливо. Але говорячи про системний аналіз і системний підхід і особливості його того чи іншого регіону, ми поговоримо детальніше на дисципліні вільного вибору. Ну і така логічне завершення. Це так звана літодинамічна система. Справа в тому, що, ну, на мій погляд, ну, в береговій зоні ми зрозуміли, існують безліч систем в залежності від того, який погляд ми беремо. Але найбільш корисне розуміння про літодинамічну систему. Хочу сказати сразу, що поняття літодинамічна система, вона функціонує на пострадянському просторі. Тому що в межах інших країн такого поняття не існує, існує поняття літодинамічна камірка. Ну, в системі є складовою камірка, але, скажімо так, тут погляд більш системний, на мою думку. І так, що саме представляє собою літодинамічна система? Це велика ділянка берегової зони, яка характеризується незалежним від інших аналогічних ділянок режимом і бюджетом наносу. Що, з чим ми маємо справу? Ми маємо справу з певною ділянкою берегової зони, в межах якої рухається матеріал, і цей матеріал в межах цієї ділянки формується, сюди він потрапляє,
межах цієї ділянки він рухається, і в межах цієї ділянки він накопичується. І зрозуміло, за певних умов він виходить за межі цієї ділянки. На ілюстрації ми бачимо, ну, тут узбережжя Каліфорнії, по Санта-Барбарі можна зрозуміти, та Лос-Анджелесу. І тут ми бачимо, що схемами, такими рисками тематичними показано, це так званий рух матеріалу. І саме ми бачимо одну літодинамічну систему, іншу літодинамічну систему, третю, четверту. Ці літодинамічні системи в природному стані, вони можуть бути обмежені змінами напрямку берегової лінії, наявністю мисів і так далі. З точки зору антропогенної складової, то літодинамічні системи можуть бути обмежені певними антропогенними конструкціями. Сьогодні, трошечки пізніше, я вам наведу приклади, коли втручання людини змінювало ситуацію. А це дуже часто, поряд, завжди, дуже близько поряд проявляються ці зміни. Ми вже говорили на попередніх лекціях про транспорт наносів і так далі. Ми знаємо, що таке поток наносів. Я акцентую увагу, що в контексті літодинамічної системи поток наносів представляє собою систему утворюючі явища. Вона саме це явище об'єднує між собою всі складові берегової літодинамічної системи. Тобто ми не характеризуємо зараз потік наносів як певне явище, як алгебраїчну суму, там, подвіжок і так далі. Ми розглядаємо як систему утворюючі явища, як те, що з'єднує одну частину системи з іншою, один мис з певним пляжем або з певною косою. Ну і просто нагадую, що існує поперечний транспорт наносів, зрозуміло, з підводного схилу до берегу, з берегу до підводного схилу, і вздовж береговий транспорт наносів, який рухається вздовж берега. Хочу сказати, я це акцентував увагу на попередніх лекціях, що ну незрозуміло між ними провести межу. Да, дійсно виділяються певні форми рельєфу, які формуються за рахунок виключно або поперечного, або вздовж берегового. На мій погляд, це локальні такі приклади. В більшості випадків ми маємо справу як з одночасним поперечним переносом, так і одночасно вздовж берегової. Приклад системності і структура потоку наносів поперечно. Ми про це вже говорили, детально не буду зупинятися, лише з позиції певних складових. Кожен потік наносів характеризується такими складовими, як ділянка зародження, ділянка транзиту, ділянка розвантаження. На ці схеми ми бачимо, що ділянка зародження у нас на підводному схилі, ділянка транзиту – це підводний схил пляж, ділянка розвантаження – це верхня або тильна частина пляжу, там активної тераси і так далі. Але звертаю вашу увагу, що цей процес руху речовини тут має реверсивний характер, зрозуміло, залежить від штормової активності. Інша складова – повздовжній рух. Ділянка зародження, яка характеризується активними руйнівними процесами і утворенням великою кількістю уламкового матеріалу, звідки він починає рухатись в певному напрямку в залежності від тої чи іншої вітрохвильової ситуації або наявності течії. Далі – ділянка транзиту і ділянка розвантаження. Хочу сказати, що в системності, в системному підході, от розуміння вздовж берегового цього контексту є дуже важливим. Величезна кількість помилок в природокористуванні в береговій зоні пов'язана з нерозумінням абсолютно, як ділянка та чи інша розвивається. Погляньте, будь ласка. Ну, зараз я не озвучую, яка це, зрозуміло, що це певний об'єкт природи, але тут повинна бути абразія, тут повинна бути руйнування і отруюється уламковий матеріал, який починає рухатися. Це ділянка зародження. Далі ділянка транзиту. Зрозуміло, що саме тут проявляється рух матеріалу вздовж берегу. Погляньте, будь ласка, стрілочки в різному напрямку. Ми розуміємо, що хвилі не приходять лише з одного напрямку. Вони можуть мати напрямок різний, а тому не потрібно розглядати рух наносів в межах берега, як рух піщаних фракцій в річці. От на мій погляд, ну, некоректно. От я вивчав досвід попередніх, і я акцентую, було б таке порівняння, що вздовж береговий
потік наносів в межах берегової зони. Це як річка, але водна піщана в межах берегової зони. Ні, такого не буває. Ми розуміємо, я вже акцентував увагу на тому, що одночасно проявляється поперечний і вздовж береговий поток. Однозначно. І якщо ми говоримо про потік, то ми повинні розуміти, що уламок, потрапившись до берегової зони, в кінцевому випадку пройде через всі ці складови і буде відкладений саме тут. Це ідеальний варіант. Але ми розуміємо, що він може бути винесений за межі берегової зони. Він може повернутися назад. Він може рухатися в реверсивному напрямку туди-обратно, туди-обратно. Саме тому ми не розглядаємо потік наносів в межах берегової зони як потік твердої речовини в річці. Чому? В річці він однонаправлений від витоку до гирла і поступово з різною швидкістю, з різними темпами, але цей матеріал рухається вниз по долині річці. Тут зовсім інші залежності. Просто нагадую вам зовнішній вигляд певних ділянок. Я не буду вам ці визначення, скажімо так, задиктовувати, проговорити. Ми вже це розбирали, але акцентую увагу. Будь-яка ділянка зародження потока наносів повинна представляти собою якусь абразійну форму рельєфу. Пам'ятаєте, у нас системність, да? Починається все з руйнування. Саме літодинамічна система починається з руйнування. В даному контексті руйнування надводне – це кліф. Руйнування кліфу призводить до утворення надводної форми рельєфу, призводить до утворення уламкового матеріалу, який потім починає рухатися вздовж берега. Але це лише ілюстрація. В деяких випадках, наприклад, як в межах тендри, тобто в районі тендри, ділянка живлення або зародження потоку наносів знаходиться не на вище зрізу, а знаходиться на підводному схилі. Тобто речовина потрапляє з підводного схилу до берегу, а вже потім починає розходитись вздовж берега. Є така специфіка. Слід зазначити, що процес зародження потоку наносів може бути простий, якщо після формування, руйнування берегової зони утворюється уламковий матеріал, і цей уламковий матеріал спрямовується в одному напрямку. Це односпрямований потік наносів. Але можуть бути різні ситуації, і можуть бути двохспрямований потік наносів. Тобто від одної ділянки живлення потік наносів розходяться два протилежно спрямованих потоки наносів. Така ситуація називається дивергенція потоків наносів. Ми бачимо рідну нашим очим місцевість. Це тендра Джерелгач, це Тендрівська коса 68 кілометрів, це Джерелгач 42-44 кілометри за різними такими показниками. Ну і розпочинена між ними ділянка корінного берегу. В літній період в межах цієї частини специфіка вітрохвильової складової такова, що формуються два різних за спрямованістю потоку наносів. Оця ситуація називається дивергенція. Взагалі дивергенцію з вами вивчали ще на геології, на першому курсі, наприклад, як дивергентні кордони літосферних плит. Розходження. В чому специфіка розходження? Справа в тому, що в зв'язку з формуванням двох протилежно спрямованих потоків наносів повинна бути дві зони транзиту. І в свою чергу повинна бути дві зони накопичення. Саме тому в межах ділянок берегу, де існує зона дивергенції потоків наносів, формуються надзвичайно специфічні берегові форми рельєфу або берегові системи, морфологічні берегові системи, тому що вони визначені як от крилати мис. В даному випадку у нас почалося все з тендри Джерелгачу. Погляньте, будь ласка, на нижній снімок. Да, от це тендра, це Джерелгач. Це як два крила. Посередині, як Зенкович описує, лобище або центральний мис. Да, і від нього два крила. Чому так? Це так зване симетричне розташування кумулятивних форм навколо певної ділянки. Я підкреслюю, навколо певної ділянки, ні в якому випадку не навколо ділянки живлення. Чому? Тому що от Всеволод Павлович на перших етапах своєї роботи вважав, що ця ділянка є ділянкою живлення, і від неї
рух, наносив рух в одну, в один бік, інший бік і формує так приблизно симетрично розташовані береги. Подібні утворення, характерні, от верхній ліворуч, Кінбурзька коса, да? Це от Кінбурзький півострів і це берегова система, в один бік, в інший. Подібні утворення, характерні для Одеського узбережжя, але тут ще набагато складніше. Це від гирла Дністра в напрямку Дунаю, берегова система. І от, наприклад, такий маленький міні-Крим, да, це півострів Гіркий Кут, з одного боку Лебедина коса, з іншого боку Устрічна коса, ну, посередині знайомий всім нам назва з посілку Харлит. Це так звані крилаті миси, наголошую, що це морфологічна система. В більшості випадків вони зрозуміло присутні в межах Чорного моря, бачимо, яких велика кількість, і це потребує подальшого дослідження, тому що в інших берегах Світового океану їх набагато менше, а саме в Чорному морі їх достатньо багато. Можливо, це пов'язано з морфологічною будовою, які вони формуються, морфологічний фактор. Можливо, це пов'язано з специфікою гідродинамічної, але це ще недостатньо визначено. Ну і просто от складова берегової системи крилатого мису Тендер-Джилач, наголошує, вона морфологічна така система. І західне крило, східне крило, посередній лобач. Окрім Чорного моря, подібні утворення мають місце в Балтійському морі. Тобто, за думкою певних науковців, оця структура називається Курська коса, а ця називається Балтійська коса або Вислинська коса. Посередині Самбійський півострів, як ділянка зародження, можна розглядати як крилатий мис. В межах Азовського узбережжя, так звана на півночі Довга, на півдні Камишевацька, теж як крилатий мис, тобто морфологічна берегова система. Ну і в межах Каспійського моря така дуже цікава система Челикенська, да, теж подібна. Тобто наголошую, що системоутворюючим явищем в межах певної гідродинамічної системи є потік наносів. За певних умов поток наносів може формується в ділянках, на певних ділянках зародження і може бути не один, а два. Різноспрямовані. В таких умовах можуть формуватися дуже рідкі, дуже специфічні морфологічні системи, які називаються крилатий мис. Далі зрозуміла ділянка транзиту. Тут матеріал рухається. Можливо, будуть запитання. А він лише рухається, чи ми бачимо, що будуть розмиватися? Так, да, але тут процеси розмиву і накопичення, вони один одного доповнюють і знаходяться в такому стані приблизно рівноваги. Іноді можуть бути домінування одного чи іншого, але це, скажімо так, вже призводить до зміни всієї системи. Зрозуміло, що якщо буде домінувати певне руйнування, то ми отримуємо ділянку додаткового живлення. І в наш потік наносів отримується додаткова кількість уламкового матеріалу, і він стане більш інтенсивним. Ну і кінцева стадія розвитку будь-якого потоку наносів – це ділянка розвантаження. Там, де ці уламки повинні накопичитись і сформувати щось. В даному випадку це дистальна частина коси суха. Це от південна східна частина Кінбурзького півострова, як суха коса. Тобто тут відбувається потужне накопичення. Ну а зараз практичний аспект. Справа в тому, що у другому семестрі ми будемо постійно акцентувати увагу на практичність. Враховуючи ті тенденції, які існують в світі, ми обов'язково повинні розуміти. На першому місці практичне значення. Простий приклад. Перед нами літодинамічна система. От ліворуч зверху – це контури, а взагалі Бердянська коса. Одна з кос, які знаходяться на північній частині Азовського моря, на території нашої країни, це місто Бердянськ. І от акумулятивна форма берегова, Бердянська коса, дуже цікавий об'єкт природний, дуже популярний рекреаційний об'єкт, велика кількість. І от ситуація. Погляньте, будь ласка. От тут знаходиться ділянка зародження потоку наносів або ділянка живлення. Там повинно проявлятися руйнування, там повинен відступати активний берег, там повинен утворитися уламковий матеріал, який повинен рухатись в напрямку Бердянської коси. Ілюстрації, що там знаходиться. Ми бачимо, що тут в природному стані берег абразійний, але перед ним якісь
берегозахисні споруди, які дозволили сформувати пляж. Також поряд знаходиться взагалі так звані пасивні берегозахисні споруди, які не сприяють формуванню пляжу, а сприяють просто, вони на собі приймають хвильовий вплив. Ну, ви скажете, ну, людям вже зрозуміло, що тут зверху знаходяться населені пункти, а з наслідок образів вони втрачають певну площу своєї території, люди втрачають дома і так далі, потрібно щось робити. Це погляд антропоцентричний. Тому що якщо ми робимо щось на ділянці зародження парку або, як по-іншому, ділянку оживлення, ми повинні розуміти, що маємо справу з системою. Забудова берегової зони, формування берегосних споруд спричинить кардинальну зміну всієї системи. Забудова, наявність цих форм рельєфу на оцій ділянці зародження, в ділянці живлення, погляньте, будь ласка, до чього призвела в межах Бердянської коси. Тобто сама по собі ця частина Бердянської коси, оці фото були зроблені в межах вузької частини, ну і от ділянки транзиту, це ділянка транзиту, переносу. Тобто пам'ятаємо, що на ділянці транзиту процеси руйнування і накопичення повинні бути врівноважені. Тобто на догалітньому етапі не туди, не сюди. А ми бачимо, що тут активне руйнування і відступання. Причина – антропогенне втручання в ділянки живлення. Який вихід? Про це будемо говорити, коли будемо говоримо про екологічні засоби берегозахисту. Зараз лише факт. Активно розмивалося. Що робити? А зробили берегозахисні споруди, такі теподібні волнорізи, знищили, в принципі, берег в контексті його рекреаційної привабливості. Просто засипали камінням, зробили такі хвильорізи. Чи можливо, чи правильно це, чи неправильно, розберемо окремо на інших дисциплінах, обов'язково про це поговоримо. Інший приклад. Дуже знайома нам берегова система нашої області, Херсонської, Тендра, Джевелгач, трошечки. Ми бачимо, що акцентую увагу, теплий період, квітень-вересень. Ділянка зародження і, пам'ятаємо, тут зона дивергенції, тому дві ділянки транзиту, одна інша і дві ділянки розвантаження. Нічебто все просто. В зимовий період ситуація кардинально змінюється, це пов'язано з структурою вітрового режиму і є наслідок структурою хвилювання. Формується ділянка зародження вже в межах Джерелгачу, і все накопичується в межах тендру. Формується одна ділянка зародження, одна ділянка транзиту, одна ділянка розвантаження. Тобто ми маємо справу з системою, яка півроку працює в одному напрямку, тобто формується і тендер, і Джерелгач, і ми маємо інший напрямок, в якому тендра акумулюється, а Джерелгач розмивається. Це специфіка даної берегової системи. І в межах цієї берегової системи для покращення рекреаційного потенціалу було вирішено створити певний берегосний комплекс в межах населеного пункту Залізний порт і Лазурні. Відповідні населені пункти і відповідна оце корінна ділянка в літодинамічній структурі належать до зон транзиту потоку наносів. Тут не можуть бути апріорі широкі пляжі, які приваблюють туристів. Тут можуть бути кліфи внаслідок певної руйнівної діяльності, і можуть бути не широкі пляжі. Це не годиться для місцевого населення, хоча було бажання розвивати рекреацію, щоб більше приїжджало, а більше туристів – більше грошей. Але для більшої кількості туристів потрібно зробити пляжі. Було вирішено зробити берегозахист. З одного боку, ми зупинимо відступання берегу, і ми спричинимо те, що законсервується ділянка берегової зони і, як наслідок, населені пункти і Лазурне, і Залізний порт не буде втрачати певні площі території свої. З іншого боку, в межах цього комплексу повинна бути накопичена певна кількість уламкового матеріалу. Ну, ми можемо побачити, це Залізний порт ліворуч, ну і праворуч це Лазурне. В Залізному порті там берегосний комплекс набагато потужніший. Ну, в Лазурному він складається там з трьох хвильорізів, не сильно. Можна сказати, ну, а в чому ж проблема? Все ж добре, ми же бачимо, що тут відбулася стабілізація берега. Залізний порт не втрачає місцевість, сформувалися пляжі.
Люди почали приїжджати, все добре. Але ми маємо справу з системою. В системі акцент робиться на всіх складових, не лише на одному. Ми захистили один складовий, у нас залишилися інші складові. Наголошую, маємо справу з ділянкою транзиту на носі. В цій ділянці процеси руйнування і накопичення повинні бути рівноважені. Якщо ми створюємо умови для накопичення, то той уламковий матеріал, який повинен бути розташований вздовж берегу, вже не доходить до інших ділянок. І так, що сталося далі? Зрозуміло, в межах березного комплексу в межах залізного порту сформований березний комплекс, в межах лазурного сформований березний комплекс. Ми бачимо, це літня ситуація. Да? Але замість єдиного потоку наносів, який рухається на схід, ми бачимо вже кілька потоків наносів. Про що це говорить? Що уламки матеріалу, який рухався до залізного порту, починає в ньому накопичуватися. Нічебто все правильно, все хорошо, але далі він не йде. А хвилювання в нас є, а процес руйнування внаслідок відсутності уламкового матеріалу починає активізуватися і знову починають формуватися вже, скажімо так, вторинний потік на носі. І тут знову він розвантажується. В результаті, більш за все, від цієї ситуації страждає джерелгач. Більш за все страждає джерелгач. Тобто він недополучає величезної кількості уламкового матеріалу. Де цей уламковий матеріал, де ці прибережні морські наносі зберігаються? А вони зберігаються, зрозуміло, в межах березного комплексу. Але ми маємо справу з системою. Система, скажімо так, функціонує і вона може насичуватися. Певний період часу вона адаптується до змін. В зимовий період, трошечки я забіг вперед про адаптацію, в зимовий період ситуація інша, і ми бачимо знову, замість єдиного потоку, у нас кілька. Ми провокуємо формування на незахищених ділянках руйнівних процесів, руйнівних ділянок. І от ці фотографії, це мої фотографії, це фотографії початку 21-го століття, що відбувалося в лазурному. Той період після будівництва наприкінці 90-х років берегосних комплексів почалася адаптація літодинамічної системи до умов її антропогенної зміни. В межах більшовика, в межах лазурного, прибережно-морські наноси, їх кількість просто не вистачало. І почалася надзвичайна потужна не розмив пляжів, а абразія. Про пляжі ніхто не вів мову. Ми бачимо, що тут пляжів і близько не було. А якщо навіть шторма не було, то ці пляжі були притуленими, односхилими, і які є свідченням однозначного відступання та абразії берегу. Цей період, коли, скажімо так, залізний порт, нічебто ситуація покращувала, стабілізувалася, в інших населених пунктах ситуація катастрофічно погіршувалася. Це ми говоримо про населені пункти, тому що система реагує на втручання в її межі. Змінюємо один елемент, змінюється інший. Поступово ситуація виправлялася не за рахунок діяльності людини. Було проведено кілька конференцій, що будемо робити. Місцеві мешканці почали стихійно захищати берег. Все змінилося завдяки виключно адаптації цієї системи до змін. Вона поступово заповнила окремі ділянки берегосних комплексів. Вони наситилися і обмілили, і система пішла працювати далі. Цей піщаний матеріал, ракушечний матеріал почав рухатись далі вздовж берегу. І почалося виправлятися. Але не всюди. На певних ділянках, наприклад, це 21-й рік, це, не пам'ятаю, можливо, грудень, місяць під час практики студентської, у нас була практика магістерська, ми вивчали особливості, і ми бачимо, що оце Приморське, колишній більшовик, повсюду катастрофічний розмір. Абсолютно. Пляжі нічебто є, але це ситуація така. Вони є, немає. Перед, скажімо так, тут, наприклад, ця база, тут підходив керівник бази і каже, мені страшно, я вклав гроші, що робити?
скажімо так, зрозуміло, що для того, щоб робити, нужно системно підходити, нужно розуміти, неможливо укріплювати берег лише, скажімо так, на цій ділянці. Але, скажімо так, науку тут ніхто не спрашує, почали укріпляти самостійно на окремих ділянках. Десь, ми бачимо, тут навіть виступ такий сформувався, але він спровокував відступання незахищеного ділянку. Тоді цей хазяїн каже, я сам собі захищу. Це призведе до локальної стабілізації, там несуттєві такі берегові споруди. Але поряд почалося руйнування. Це свідчення всього того, що в берегову систему абсолютно ніколи неможливо втручатися без наукового підходу. Завершаємо. Лише приклад. Літодинамічні системи за своїми еволюційними особливостями і насамперед за напрямком речовини в їх межах поділяються на три складові частини. Абразійні літодинамічні системи, абразійно-акумулятивні і акумулятивні. Стрілки ми можемо побачити підсказку. На абразійних ділянках формуються умови, за яких при руйнуванні уламків матеріал рухається вниз по схилу і більше не повертається до берегової зони. При абразійно-акумулятивних літодинамічних системах уламковий матеріал потрапляє до берегової зони, рухається вздовж берегу і на певній ділянці накопичується. А при акумулятивних системах уламковий матеріал формується на підводному схилі, рухається вверх по схилу і накопичується. Ну, це найбільш сприятлива ситуація. В цьому контексті, наголошую, у нас ще була відкрита лекція, Ілля Валерійович проводив і говорив про це, лише три процеси, які ви повинні знати. Це в даному випадку верхній процес, це ретроградація, це коли берегова система відступає, панують розминні або абразійні процеси, напрямок руху, ми бачимо, що відступає. А градація – це в умовах, коли берег може не наступати, але його висота підвищується, тобто він підвищується. І проградація – це коли берег навпаки наступає на море. Це напряму пов'язано з тими системами, які ми бачили. Абразійна система, ми бачимо, абсолютно повсюдно абразійний кліф, виключно руйнування, уламковий матеріал не формує ніякий захисний бар'єр, ніякі пляжі, як захист природний, не існує. Все на підводний схил, все вниз по схилу, лише руйнування. Це абразійна система. Абразійна акумулятивна система. Ми бачимо, формується уламковий матеріал, формуються локальні пляжі, матеріал рухається вздовж берегу і формується от такі, скажімо так, акумулятивні форми, в даному випадку, як це тамбола. Це абразійна акумулятивна система, в межах якої як процеси руйнування, так і процеси абразії проявляються. Первинно зрозуміла абразія, утворення уламку матеріалу, потім транспорт, потім акумуляція. Це друга абразійна акумулятивна система. Ну і третя – це акумулятивна система. Зрозуміло, що приклад найбільш такий показовий у всьому світі – це арабатська стрілка. Вона виключно акумулятивна система. З підводного схилу потрапляє матеріал. Цей матеріал в більшості випадків, погляньте, це ракушка. Тобто ми повинні розуміти, що арабатська стрілка – це крупна така берегова форма 110 км довжині, складених переважно в більшості ракушкою. Тобто з дна Азовського моря ми не маємо справи з руйнуванням, а з рухом ракушка потрапляє до берегу, де вона накопичується, далі вона руйнується, подрібнюється, формуються певні фракції, навіть піщані, але це акумулятивна система напрямок руху з підводного схилу до берегу. Це єдине. Дякую вам за те, що ви мене витримали. Наголошую вам, як завжди, на літературних джерелах. Тут є літературні джерела наших українських науковців. Є певні літературні джерела на англійській мові. До речі, от є посилання на YouTube-канал. Тут от, там також є лекція, але на англійській мові. Хто володіє, будь ласка, погляньте. Можна просто подивитися ілюстрації, як на цю проблему, на цю тему поглядають інші науковці. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Якщо у вас будуть питання, я готовий їх вислухати.